Астрологічний прогноз на 14 вересня. Овен. День принесе душевну рівновагу і обіцяє бути сприятливим у багатьох відношеннях. Підвищена працездатність і нестандартний підхід до вирішення проблем принесуть відчутні результати. Підтримка партнерів забезпечить успіх в найсміливіших починаннях. Тілець. День сприятливий для відпочинку. Відкладіть справи, не займайтеся важкою фізичною працею. Можливо, що проблеми, які тільки назрівали в недавньому минулому, і на які ви не звертали уваги, випливуть назовні. Велика необхідність реальної оцінки того, що відбувається. В цьому випадку вам буде легко зробити деякі зміни і поліпшити фінансове становище сім'ї. Близнюки. Сприятливий день для близнюків, які працюють в сфері бізнесу. Ймовірно, фінансове становище дещо покращиться. Можливий виграш – повернення боргу. Заступництво Венери обіцяє успіх в любовних справах. Не виключені нове захоплення або легкий флірт. Рак. Цей день обіцяє бути сприятливим у багатьох відношеннях. Це може торкнутися ділових відряджень, службових контактів, спілкування з близькими і коханими. Планомірна діяльність на роботі призведе до невеликих, але перспективних змін. Лев. Підтримка партнерів або впливових покровителів забезпечить успіх. Не виключено, що удача буде супроводжувати в особистому житті. Ймовірна зустріч або звістка, які приведуть до невеликих, але перспективних змін у відносинах. Діва. Фінансове становище дещо погіршиться. Друга половина дня обіцяє бути сприятливою у багатьох відношеннях. На вас чекає зустріч або звістка, що призведе до невеликих змін в особистому житті. Терези. Цей день несе з собою труднощі в спілкуванні з партнерами і домашні клопоти. Належні старання і старанність будуть обов'язково винагороджені по заслугах. Ймовірно, що сьогодні ви отримаєте звістку, яка може змінити ваше становище. Скорпіон. Вас очікують розчарування у власних силах, то сплески самовпевненості і емоційності. Однак, незважаючи на це, ви зможете використовувати загальне сприятливе положення зірок і змінити ситуацію на краще. Якщо це вдасться, то наступний тиждень може бути більш сприятливий. Стрілець. Практичний підхід, раціональне використання енергії, чудова організація справ допоможуть підвищити авторитет або поліпшити фінансове становище. На вас чекає зустріч або звістка, які приведуть до невеликих, але перспективних змін в особистому житті. Козиріг. Не рекомендується ризикувати або займатися дорогими покупками. Спілкування з новими партнерами невдале, зате старі друзі або рідні можуть дати цінну пораду. Сприятливий відпочинок колі сім'ї, подорожі, ігри з дітьми, які будуть раді спілкуванню з вами. Водолій. Сьогодні цілком ймовірний невеликий прибуток. Можливо, перед вами відкриються нові перспективи. Дуже обережно потрібно ставитись до нових ідей і пропозицій. У другій половині дня можуть виникнути невеликі проблеми зі здоров'ям, однак хвороба не буде тривалою і важкою. Риби. Не всі риби зможуть витримати агресію зовнішнього світу. Крім того, можуть спливти таємниці і неприємні факти, які підірвуть авторитет багатьох. Рекомендується шукати захист і допомогу. Любителям розваг варто задуматися про своє здоров'я. Це був астрологічний прогноз на 14 вересня.